1. І лифтоф. Ракетоносій Falcon 9 компанії SpaceX Ілона Маска виводить на орбіту більше сотні космічних апаратів з усього світу. Та головне те, що серед них у небо відправився і український супутник, повністю створений у КПІ імені Ігоря Сікорського. І виявляється, у космосі це вже далеко не перший їхній апарат. Історія і бажання вийти в космос в університеті з'явилися в 2010 році. Тоді це була просто ідея, було величезне бажання. А тоді це був стартап, створити студентський університетський наносупутник. І ця мрія була здійснена. В 2014 році був запущений перший космічний апарат «Політан». Реальний кубик 10 на 10 сантиметрів. І 1 кілограм вагою, і на ньому випробовувалися всі службові системи майбутніх супутників. Це, грубо кажучи, платформа любого супутника. Розробкою окремих складових космічних апаратів займаються в стінах інституту більше 15 років. Але повноцінний апарат від початку до кінця, зібраний у КПІ, побачив небо лише у 2014-му. І він досі функціонує. На сьогоднішній день своєрідний рекорд, що він до сих пір успішно працює на орбіті. Працюють всі його системи енергозбереження, зв'язку. І стабільність цих систем є важливою ознакою спроможності наукових шкіл, університету і студентів робити якісний продукт. Ця система точно довела свою живучість, тому і у супутнику, який вилетів на орбіту днями, аналогічне електронне начиння. Такий цифровий мозок керує усіма супутниками, розробленими в КПІ. Ця електронна система за своїми функціональними особливостями щось середнє між смартфоном, комп'ютером та GPS-навігатором. Наносупутник «Політан» HP-30 відправили на орбіту вже з конкретною метою – провести науковий експеримент з дослідження ефективності теплових труб як основного елемента систем термостабілізації космічних апаратів. Ми зможемо дослідити, наскільки буде більша ефективність саме нової теплової труби, і після цього зможемо вже в подальшому використовувати більш потужне корисне навантаження, тобто більш потужні процесори, сучасніші плати для отримання більш точної телеметрії з орбіти саме на космічних апаратах. Зв'язок із супутниками теж підтримують студенти та науковці з КПІ. На одному з корпусів інституту змонтована система потужних антен. Космічні об'єкти пролітають над Україною всього декілька хвилин на добу. І за цей час треба багато чого встигнути. Якщо це прийшли дані з експерименту, ми їх обробили і далі продовжуємо експеримент. І ці дані у вигляді радіокоманди подаються на супутник. В інституті переконують, це точно не останній запуск. І більше того, зараз у розробці знаходяться одразу два нові супутники. Один – спільне дітище з польськими студентами. Апарат буде оснащений оптикою і слідкуватиме за озоновим шаром Землі. Це прототип «Політана-4», в якому вже використовуються більш сучасні сонячні панелі, які трьохперехідні. Скло захисне, на них ми наносимо самі. Батареї ми розробляємо клей, так називається клей, але ж ми просто ж, ну, не можемо прикласти їх і не буде триматися. Це космічний зв'язок, це спостереження над Землею в оптичному діапазоні, там, можливо, в інфрачервоному, в ультрафіолетовому, дослідження стану космічної погоди. Інший супутник, напевно, найамбітніший проєкт за всі попередні. Вчені вивчатимуть, як будуть вести себе рослини в умовах космічного вакууму і невагомості. Як ведуть себе рослини і як вони продукують кисень, їхній життєвий цикл. Як там, як впливають оці фактори космічного простору? На Землі ми приблизно знаємо, як. Система термостабілізації, бо треба підтримувати температуру, і обв'язка з рослин. Плюс дві камери, які в реалії будуть дивитися, як ростуть ці рослини. І вони ж, там є методологія, визначатимуть їх стан. Цей сміливий експеримент розрахований на декілька років. І не виключено, що саме результати досліджень, проведених у стінах Київського політеху, стануть у нагоді майбутнім поколінням, які відправляться підкорювати Марс чи колонізувати Місяць. Олександр Храпач, Максим Трясугін, телеканал «Київ».